Вона заради мрії встала з інвалідного візка. У Білорусі дівчина, маючи страшний діагноз ДЦП, закінчила школу, вступила до вишу, ба більше, стала фотомоделлю. Так, а чуть-чуть запрокинуть голову, чуть... Ага, во-во-во. Что касается эмоций, например, тех же, это все рождается уже на площадке. Вона називає себе моделлю з родзинкою. Заради мрії Ангеліна встала з інвалідного візка і вже 5 років на власних ногах прямує до визнання. В один момент я зрозуміла, що хочу бути красивою, показати себе цьому світу, незважаючи на свою родзинку, як я це називаю. Я можу бути красивою, такою, як усі. Я почала працювати над собою. Кожен день для неї – боротьба з недугою. Кожен самостійний крок – це наближення до мрії. Ну, давай. Стрімо. Вона щодня розробляє м'язи на тренажері і попри біль вчиться ходити без маминої підтримки. А от ці гранолижні ботинки, ну, це якесь наше сімейне ноу-хау. Дійсно, реально дуже важкі і достатньо високі. Тому, коли Ангеліна їх одягає, вона дуже добре стоїть в них сама, без посторонньої допомоги. У цьому домі заборонено плакати, а страшний діагноз ДЦП тут не вирок. Вона молода дівчинка. Тому, ну, якої молодої дівчинки хочеться, щоб... там говорили о том, что там где-то какая-то болячка у нее там. Это никто не хочет. Она поддается реабилитации, несмотря на то, что ей 22 года. Кажется, что уже все время упущено, что уже практически ничего невозможно сделать. Можно. Можна зробити, ми робимо. Вона знайшла в собі сили боротися і пообіцяла, її дитина буде як усі. Мені, як матері, боліло внутрі, що моя дочка по возрасту не ходить, як полагається їй, як полагається всім дітям. Вот. Но я не ожесточилась, а наоборот, я вирішила, що моя дочка повинна отримати всі дитячі радості. Пані Ольга показує фото. Ось вони з дочкою займаються кінним спортом, а це прогулянка озером. Жінка навіть не побоялася віддати дочку до школи. Ну, це вже одна із школьних фотографій, це наша перша учительниця. Ми ходили в школу, будучи офіційно на домному навчанні. Після школи Ангеліна пішла до вишу і захистила диплом бакалавра. Мене спросили, наскільки я готова з нею працювати, я з удовольствием согласилась. Ангеліна дуже добре вчиться, і всі преподаватели мене би підтримали, вона одна з найкращих студенток. У неї, звісно, є особливість. По-перше, у неї є якесь лідерське начало такое в групі, розумієте, к ній прислушуватися. Її обличчя не лише прикрашає глянцеві журнали Білорусі. Дівчина навіть знялася у серіалі, де зіграла саму себе. Коли режисер, кстати, це російський режисер Владимир Тумаев, когда он узнал о том, что Ангелина еще себя пробует в качестве фотомодели, ему стало очень интересно. Сценарий был изначально написан для героини, у которой нет ноги, и о ее переживаниях, о ее борьбе за жизнь и так далее. Когда пообщался с Ангелиной, он понял, что здесь история более реальная, более интересная, поэтому переписали сценарий под Ангелину. Единая выгодка у сериала – это человек и дитина. Именно мечта помогла ей встать с инвалидной коляски. Да. Та мама Ангеліни певна, у її дочки також буде родина. Ще одна мрія дівчини – стати запотребованою моделлю. І хоча після фотосесії замовник відібрав її найкраще фото, вона нині на білборді в одному з мікрорайонів Мінська – це лише крок до мрії. Таких замовлень – одиниці, адже суспільство і досі не готове бачити на подіумах моделей з родзинкою. Ірина Драбок, Олекса Синельников, програма «Вікна», СТБ.